Доброго вечора. Мене звати Костянтин. Я представляю проєкт MusicMed – мобільний ультразвуковий хірургічний інструмент для військової та цивільної медицини. Світ все більше сповнюється небезпеками. Кримінальні злочини, терористичні загрози, військові конфлікти, громадські збурення. Останнім часом ці небезпеки все частіше супроводжуються вогнепальними пораненнями. А бурхливий розвиток сучасного озброєння призводить до зростання частоти та тяжкості вогнепальних травм. Будь-яке поранення, зокрема вогнепальне, супроводжується інфекціями м'яких тканин. Застосування антибіотиків частково дозволяє зменшити поширення інфекцій, проте часто їх застосування призводить до звикання мікробної флори до діючих речовин та зниження ефективності антибіотикотерапії. Тому першою допомогою при вогнепальних пораненнях залишається первинна хірургічна обробка ран. А сучасна хірургія продовжує шукати методи зменшення крововтрат, прискорення термінів гоєння ран після операцій та розсмоктування післяопераційних рубців. Застосування ультразвуку допомагає вирішити дані задачі. Наше рішення – це мобільний пристрій MusicMed, який представляє собою ультразвуковий хірургічний інструмент. Дана розробка брала участь у конкурсі інженерних стартапів «Вернадський челендж», де у фіналі увійшла до топ-10. Ультразвуковий інструмент не прилипає до тканин та не викликає твердкового травмування. Завдяки судинно-розширювальній дії ультразвуку покращуються обмінні процеси, покращується постачання тканин кров'ю, зменшується ймовірність ускладнень. Також застосовується оригінальна методика самостерилізації інструменту. При занурення його дезінфікуючі речовини під впливом ультразвуку утворюються інтенсивні мікропотоки, очищуючи його поверхню. Наш продукт MusicMed буде мобільним завдяки використанню змінних акумуляторів. Це дозволить його використовувати в екстремальних умовах військової медицини. Також він буде оснащений системою ведення дезінфікуючих речовин та системою знезараження ліжечої частини. Наш продукт буде простим у використанні шляхом виведення на рукоятку всіх необхідних елементів управління, таких як клавіші зживлення, вибору режимів роботи та вибору системи ведення дезінфікуючих речовин та знезараження ліжечої частини. Також MusicMed буде надійним шляхом використання активних елементів з високоякісної п'єзокераміки. Прямих конкурентів серед виробників на ринку України не існує. Серед аналогів закордонного виробництва можна виокремити ультразвукові скальпелі виробництва США та Німеччини. Проте вони є стаціонарними, мають великі габарити та велику вартість – порядка 300 тисяч гривень. Собівартість нашого продукту буде складати 30 тисяч гривень. Також він є мобільним, що дозволяє використовувати його в екстремальних умовах військової медицини. Команда проєкту працює над розробкою та проєктуванням ультразвукових компонентів, що використовуються в даному проєкті, з 2013 року, а над ідеєю створення безпосередньо хірургічного інструменту на основі цих компонентів з кінця 2017 року. Ой, перепрошую, кінця 2016 року. З продуктом можете ознайомитись, перейшовши в демозону. Будемо раді відповісти на ваші запитання. Дякуємо, Костянтин. У нас є час для запитання. Є запитання? Так. Дуже важко працювати з медичними проєктами, оскільки ніхто з нас не експерт в галузі. Ви скажіть, в команді ви є? Я просто... Костянтин, команді, да, в команді є практикуючий хірург. А ви не вказані в команді просто в слайді, правильно? Я не помітила Костянтина. Чи були? Можна презентацію? Ну, не проблема, просто... Ні. Ви особисто, хто за фахом, як спеціаліст? Інженер. Інженер. Так. В команді також є практикуючий хірург для вирішення медичних та клінічних питань. Я помітила, так. Це вражає, насправді дуже круто, просто
Скажіть нам, на якому ви етапі взагалі існування, ще щоб зрозуміти, тому що ваш проєкт, ну, відверто, він виглядає вже занадто зрілим для студентського конкурсу. Ну, у мене таке відчуття, можливо, у колег. Або навпаки, що чого не вистачає? Є виготовлений прототип, але наразі він з обмеженим функціоналом. Для покращення його, а також сертифікації клінічних досліджень, необхідні інвестиції. Але можете з прототипом ознайомитись, підійшовши до демозону, до нашого столика. Дякуємо за запитання. Ще раз покладу на Костянтина.